Вітаємо, друзі, з вами компанія Автофокус. Маємо для вас нове надходження. Це у нас легендарний Mercedes E-клас 2001 року, 2.2 турбодизель на автоматичній коробочці передач. Тонований, весь по колу, литі дисочки, хороша літня гума. Ось такий вигляд має по кузову. Маємо фаркопчик. Ось так виглядає. Задній ряд. В бездоганному стані. Салон щойно після хімчистки. Повний склопакет, електродзеркала, дерев'яні вставочки, мультимедійне кермо, круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Пробігу у нас 440 тисяч, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, підігрів сидінь, автомат. Ось так виглядає. Тому якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас. Гната Хоткевича, 22Б.